Всім привіт! Сьогодні у нас до Дня батька майстер-клас. Будемо робити фігурівнички для птахів. Починаємо з корпуса. Беремо дно. Дивіться, у вас буде написано «у середину». Є. У нас є такі боковинки. У мене з колом, у вас всі будуть сердечка. Шукаємо, де написано 1-2. 1-2, отак. Є, знайшли? Починаємо з корпуса. Отак. Тепер дивимося, у вас є такі два пакетика. Так. З винтиками. Так. Беремо там, де більші. Як я складаю до дно, одиничка до одинички, прикладаємо, напис іде у нас всередину, і прикладаєте. Ось прикладаєте, так ставите, вам так буде зручніше закручувати. Беремо боковинки, шукаємо по цифрам, беремо маленькі, відкриваємо винти, прикладаєте цифру до цифри і починаємо закручувати. До речі, давайте ще з вами познайомимося. Мене звати Валентина. Тебе? Ваня. Ванюша. Міланочка. Соломія. Соломійка. Тебе? Максим. Мінімін, я вже пам'ятаю. А тебе? Міша. Як ви думаєте, що це за професія? Мити? Перукар? Окей, це буде в нас перукар. А це? Директор. Директор. Що це за професія, як ви думаєте? Працювати на компромісі. Програміст. Так, програміст. А це? Хто це? Фермер, так? Фермер. Той, хто дуже любить тварин, так? Хто ними опікується. Так, що у нас тут? Ух ти, це якийсь такий діловий. Це не так. Мабуть, теж якийсь директор, так? Чи підприємець? Як ви думаєте? Хто це? Ну, я бачу, хлопці молодці, вони вже справились. Перевіряємо. Чекай, чекай, не поспішай закручувати, бо воно тебе не вийде.
Вчіть. Треба сити довго. Сипемо ложечку половина стакана. Половина. Половину, так, без квітку. Просочуємо наш бисквітик, щоб він був смачний, не сухий. Ми що робимо? Просочуємо. Пропійте. Половинку крему. Половинку. Може ще трошки він. Багато. Залишу вже все. Залиш наверх. Так. А ну покажи. Так, так. Ось тільки ось. Так, може трошки більше. Ось. І у вас є ложечка. Ось тільки. І є полуничка. Ні, ти можеш вийняти трошки більше, чуть-чуть. Є полуничка. Дивіться, ми зробимо. Ваш десерт буде полуничка у вас. Так, і робимо далі. Дивіться, у вас є далі бисквіт. Ви поверх полунички кладете бисквіт. На бумажках завдання. Ми тягнемо по одненькому, виконуємо всі разом, тоді зарахується і рухаємося далі. Виконали, пішли далі, виконали, пішли далі, аж так до останнього завдання. Аж тоді я скажу, де я сховала сюрприз. Стакан води, вийди, ти перший тягнеш завдання. Витягуємо завданнячко. Читаємо, що у нас там. Ого! Манускрипти! Хорошо, даю підказку. Ми на день народження даруємо перший манускрипт пішов. Коли діти пишуть некрасиво. Мама каже, ти пишеш каракулі. Каракулі, каракулі, так. Це у нас предмет. Географія, молодець. Гарно вчиш географію. Невже ж і манускрипти розберуться? Ми любимо ці перерва, так. Ми пишемо відповіді на. Ховаємо, ховаємо, пишемо. Парнаски. Хто перший крикнув? Я не знаю. Ну ладно, давайте Вені дамо, хай буде. Ручка. Ручка, так, це не чарка. Це ручка. Так. Школа! Школа! Я ж кажу, то гадка для дівчинки. Так, для всіх одні. Парила! Не парила. Шпарила. Для всіх одні. Парила! Пра!
правила. Правила? Я вже думала, ви не справитесь з цим завданням. Так. Рука. Рукунічка. Перша книжечка – це наш буквар. Капуло. Та. Отаман. Ні. Я отаман є. Ота. Ні. Ботаніка. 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 На носі сиділа мушка, ми казали ботанік в професії, пам'ятаєте? Канікули. Канікули, так. Ось це любить. Ми іменинника? Віталій. Вітаємо, так. А, хто самий старший? Хто самий такий грізний? Салют! Салют, Петя, салют! Дистанційний начальник. Так, Ваня, ось коли нам час на дистанційні. Квіти. Квіти? Йо! Звичайно. Звичайно. Ні. Ви казали, що директор самий грізний. Завуч. Завуч теж його заміняє. Так. Посмішка. Посмішка. Так. Відмінник. Відмінник. І? Парфан. Парта. Так? Не вже відгадайте. То ж добре, добре. Все важко відгадати. І останнє? Школа. Давайте, дівчатки, давайте. Шукай!
На дереві, може? Клубніка. І може, це... під деревом? Шукайте. Клубніка. Там крапива. А, клас. Ага. Клас. О, я нашов. Я навчилася. Є? Так. Тяни до хати. Давай, за стол. Тяни все за стол. Побігли всі разом, побігли. Я нашов. Накривай поляну. Я нашов. А, бій! Це просто. Не хочуть! Не боя, я тобою вже пару! Не боя, я не слухаю вашу маму! Та він не мерзить! А вони там!